Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як зіграти і як з'єднати три акорди і мелодію в один крутий, в одну круту композицію. В лісі сидемо. Тепер додаємо прості акорди. Соль, лі, сі, темно. Де ходить соль, хитрий доблис. Фа, росла, фа, мінор, собі до ялиночка. Соль, зайчик, соль, септакорд, з нею до рейс. З'єднуємо акорди і мелодію, яку я грав перед цим. Добавляємо ходу і бас. Та-та-бас. Бас. Ход баса. До сі. Сі бемоль. До сі бемоль. Тепер я покажу, що з цього можна зробити. Підписуйся на канал.